Під час проведення обстеження території схилу в районі провулку Панченко було встановлено незадовільний стан зливовідних латків. Після результатів обстеження було прийнято рішення щодо проведення робіт з поточного ремонту латків та благоустрою прилеглої території. На теперішній час за рахунок небюджетних коштів виконуються роботи з ремонту латків протяжністю 50 метрів та планується виконати роботи з облаштуванням пішохідної доріжки. Пішохідну доріжку планується виконати шляхом замощення тротуарною пліткою. Крім того, планується виконати роботи з облаштування пішохідного маршу для можливого спуску громадян на територію пляжу, який знаходиться на під даним схилом. Після закінчення робот, які планується закінчити до кінця місяця, дана територія буде благоустроєна, а прохід к морю буде вільний і комфортний для відпочиваючих громадян та гостей міста Одеси.